Вітаю всіх, хто дивиться «Суспільне. Тема дня» в ефірі. Міністерство охорони здоров'я України анонсувало масове ІФА-тестування на коронавірус, яке виявляє антитіла до COVID-19. Про це повідомляє офіційний сайт МОЗ. На Полтавщині розпочали імуноферментну діагностику. Навіщо всіх тестувати? Чому ПЛР-тести виявилися недосконалими? Які можливості ІФА-тестів? Це допоможуть з'ясувати гості нашої студії. Світлана Нестеренко, виконувачка обов'язків директора обласного центру профілактики та боротьби з ВІЛ/СНІД Полтавської обласної ради. Доброго дня. Доброго дня. Та Тетяна Котелевська, доцент кафедри інфекційних хвороб із епідеміології Української медичної стоматологічної академії, кандидат медичних наук. Вітаю. Вітаю вас. ІФА-тестування використовуватимуть, щоб визначити кількість осіб, які вже перехворіли на коронавірус. При цьому лабораторного обладнання для ІФА-тестування в лікарнях набагато більше, ніж для ПЛР-тестування. Про це під час брифінгу у МОЗ заявив міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. Давайте послухаємо. ІФА-тести є відмінність від ПЛР-тестування. Ну, по-перше, лабораторії щодо ІФА-тестування, вони встановлені в багатьох наших лікарнях, в тому числі в обласних лікарнях, в районних лікарнях. Більш розгалужена мережа цих лабораторій, тому вони більш доступні для проведення відповідного тестування. При проведенні ІФА-тестування ми визначаємо тітр антитіл в організмі людини. Тобто, воно може показувати, чи перехворіла вже людина на коронавірусну хворобу COVID-19 чи ні. Достатньо чітко цей механізм, алгоритм тестування прописан в наших стандартах надання медичної допомоги. Ми розпочали це тестування. Тестування проводиться децентралізовано, тобто в районних, обласних лікарнях, скрізь, де стоять відповідні лабораторії для визначення і для можливості роботи з ІФА-тестами. Шановні лікарі, поясніть, будь ласка, для чого запроваджувати в Україні масове тестування на коронавірус? Так, масове тестування в Україні – це дуже важливе рішення для нашої країни. І це необхідний захід для того, щоб ми могли зрозуміти, яка реальна ситуація з ковід в Україні, щоб ми могли зрозуміти, який прошарок людей вже перехворіли на ковід, і могли планувати наступний підйом захворюваності. Всі ми знаємо, що восени прогнозовано є друга хвиля ковід у всьому світі, і Україну це не мине. Тому для того, щоб стратегічно зрозуміти, що потрібно робити далі, які запроваджувати карантинні заходи, для того, щоб це було комфортно і економіці, і людям, і соціальним факторам різним, так? Щоб все це в совокупності було досить грамотно і правильно, стратегічно, потрібно масове тестування запроваджувати. Ми таким чином вивчаємо сам коронавірус. Наскільки він небезпечний, прагнемо зрозуміти? Ну, не тільки. Ні? Я хочу ще доповнити те, що тестування масове дасть можливість розвантажити нам взагалі систему тестування на COVID-19. Тобто дасть можливість більшу кількість людей охопити тестуванням в порівнянні з діагностикою ПЛР, тобто полімеразну ланцюгову реакцію. І все ж таки хочу акцентувати, що для встановлення діагнозу завершальна крапка залишається все-таки за ПЛР-діагностикою. Тобто ми тестуємо до того часу, поки не виявляємо імуноферментним аналізом позитивний, там, наприклад, на імуноглобуліни М чи G, я пізніше наголошу, угу, що це значить тест. І потім уже людину безпосередньо та, яка позитивна, все-таки діагностують на ПЛР-діагностику. Це законодавчо врегульовано в нашій країні. А що таке імуноферментний аналіз? В чому він полягає? Імуноферментний аналіз – це один із методів специфічної діагностики інфекційних захворювань. І це метод, який визначає антиген, антитіло в організмі людини. Тобто на кожний організм, який є зовні, при контакті з людиною, він дає нам антиген, і людина виробляє власні антитіла. І ці саме антитіла ми знаходимо цим методом, методом ІФА. Якщо людина щойно захворіла, це гостра ситуація, в організмі спочатку виробляються імуноглобуліни класу М.
Вже трошечки пізніше, це десь через тиждень, через півтора, з'являються імуноглобуліни G, які будуть свідчити про те, що людина переходить в стадію одужання, або якщо згодом, через якийсь час, через місяць, через два, ці антитіла також будуть тривалий час зберігатися, поки що ми достовірно не знаємо, скільки навіть років вони можуть циркулювати. І це буде говорити про перенесену інфекцію. Тому тестування дійсно воно важливе для того, щоб ми зрозуміли, які люди вже перехворіли на ковід. Світлана Вікторівна, у центрі боротьби з ВІЛ-СНІД є обладнання необхідне для імуноферментних досліджень. Яке це саме обладнання? Яке обладнання необхідне? Ну, в першу чергу ми говоримо зараз про імуноферментний аналіз. Для нього потрібно імуноферментний аналізатор, який є не тільки в нашому центрі СНІДу, а також в 12 лабораторіях нашої області. Це визначено також і листом від нашого департаменту охорони здоров'я. Закріплені райони нашої області, і районні лікарні, і первинна мережа за відповідними лабораторіями відповідних закладів. Тобто центральних районних лікарень, наприклад, обласна лікарня, і в тому числі наша лабораторія в центрі СНІДу, яка спеціалізовано являється, тому що з цим аналізом ми також діагностуємо не тільки на антитіла до ВІЛ, а також на ньому діагностуємо гепатити і ТОРЧ-інфекції. І один, як із варіантів, ми завели також додаткову програму на імуноферментний аналіз на ковід. І от вона може по програмуванні, це невеличкий такий аналізатор, який програмуєш, і він видає результати аналізів. Тобто загружається туди 96 луночок тест-систем, і воно відпрацьовується. Скільки аналізів вже зробили у лабораторії центру СНІДу? Ми з 28.05 започаткували тестування на імуноглобуліни М. Тобто колега говорила, це коли виявлення йде на гостру інфекцію. На даний час було проведено 72 дослідження, із них 2 позитивних. І які були в той же день в роботу направлені на полімеразну ланцюгову реакцію. У березні Полтавщина отримала апарат, який дозволяє визначити наявність у людини коронавірусу. Далі відео з офіційної сторінки YouTube голови Полтавської обласної державної адміністрації Олега Синьогубова. Давайте подивимося. Бачили апарат для ПЛР-тестування. Чому ПЛР-тестування виявилося недосконалим, знадобилося додаткове тестування, імуноферментний аналіз? Що сталося? Дивіться, ПЛР-діагностика є золотим стандартом обстеження всіх інфекційних хворих. Ну, не всіх, а практично всіх. Так? Тобто більшість інфекційних захворювань класично для того, щоб ми визначилися, чи це гостра ситуація і потрібно лікувати, це ПЛР-діагностика. Що робить ПЛР? ПЛР визначає частиночку геному вірусу чи бактерії, чи якогось іншого збудника інфекційного. Тобто це чи ДНК, чи РНК. І цей метод є золотим стандартом. Сьогодні ми говоримо, що ковід – це захворювання, яке вивчається. І на сьогоднішній день ми не знаємо до кінця критеріїв, як довго зберігається вірус на слизових, як довго він циркулює. Але ми говоримо, що на сьогоднішній день доведено, що в перші 7 днів хвороби ПЛР-діагностика є основним методом для діагностики. Тому що антитіла методом ІФА, вони утворюються мінімум 7 днів. Класично це 10-14. Тому якщо в нас є хвора людина на ковід, в гострій ситуації, так, тоді ПЛР-діагностика нам допоможе 100% тут підтвердити діагноз.
ІФА-метод буде невалідним, він буде невірним, він не буде вчасно використаний. Тобто буде використаний ресурс, а аналіз буде негативний. На сьогоднішній день, згідно офіційних документів, які в нас є, останнього наказу МОЗ, да, ПЛР залишається методом для підтвердження діагнозу COVID. Далі ми будемо ще далі досліджувати це захворювання, вивчати, скільки вірус циркулює. Є такі віруси, наприклад, вірус гепатиту А, його ПЛР-діагностика можлива лише в перші декілька днів. Це короткий цикл реплікації. Якщо людина, житель Полтавської області, вирішила зробити собі ІФА-тест, щоб переконатися, чи хворіла вона на коронавірус, чи обминула ця інфекція, що їй робити? Це можливо? Куди звертатися? Як зробити аналіз? Хочу ще колегу трошки свою доповнити, бачите, Тетяна, що, в принципі, дослідження показують, да, дійсно, ПЛР-діагностика – золотий стандарт протягом 7 днів з моменту проявів. І вже коли пацієнт звертається трошки пізніше, вже не дає такі достовірні дані ПЛР-діагностика, а навіть може і пропустити його. Через 7 днів після захворювання лише імуноферментне дослідження. А от імуноферментний аналіз, ми вже говорили, да? Імуноглобуліни М – це гостра стадія, імуноглобуліни G – це вже хронічне носійство. Тобто воно дає можливість бачити, людина перехворіла, як виявилися антитіла на відповідь, відповідну інфекцію, і воно циркулювати в крові може довготривалий час. А людина навіть не розуміла, що вона, да, що не здогадується, що вона перехворіла. І коли імуноглобуліни М, що являє собою гостру стадію, можливо діагностувати від 7-10 днів і навіть до 20-30 днів. Це гостра тільки стадія. А імуноглобуліни G уже після 14-20 днів хронічного носійства і на більш довготривалий період. Тобто це дає можливість. Це я так підвожу до того, якщо людина, яка бажає протестуватися, ви говорите, куди зараз звернутися. Ну, на даний час все-таки наказом, врегульованим в нашій державі, визначені відповідні категорії людей, які повинні проходити тестування, як і на імуноглобуліни М і G, так і на ПЛР-діагностику. Все це розпочинається від сімейного лікаря. Працюють мобільні бригади. Тобто, потрібне направлення сімейного лікаря. На даний час, да, ви ж розумієте, об'єми держави зараз не такі великі. До речі, поки що, на жаль, в нас немає тест-систем державних, мається на виду закупок, які повинні прийти. Держава поки що не закупляє. Поки що не закупляє. Те, що зараз здійснюється в межах законодавства, закупівлі за рахунок обласного бюджету і за рахунок благодійників. От на даний час лабораторія центру СНІДу працює за кошти, закуплені благодійниками, два набори тест-систем. Ну, як далі буде, надіємося, що це прискорить закупку. Два набори тест-систем – це скільки тестів? На 96 досліджень, тобто 192 дослідження. Але ж підход до тестування, він виважений. На даний час все-таки категорії, які вже мають прояви, наприклад, все проходить все-таки через сімейного лікаря. Да? Наприклад, люди, зараз карантинні умови послабилися, і люди мають право звертатися за плановою госпіталізацією, да, лікуватися, але перед цим вони обов'язково повинні пройти, це одна із вимог, обстеження на імуноферментний аналіз або ПЦР. Імуноферментний також аналіз можна зробити, якщо в першу добу при зверненні ПЛР-діагностика, ну, неможлива. Тобто тоді вже вирішується питання для того, щоб людина могла планово провести оперативне втручання, чи, наприклад, це породілля визначена, чи стан людини, який несумісний з життям, щоб надати своєчасно людині допомогу. І сімейний лікар оглядає його, що вважає за потрібним, обов'язково. Сімейний лікар або лікуючий лікар, да? Він зобов'язаний продіагностувати на імуноферментний аналіз або ПЦР, зібрати дані епідситуації і анамнезу цього пацієнта, і тоді в такому часі наразі його обстежити. А людина має право відмовитися від тестування ПЛР або ІФА-тестування? Якщо людині потрібна госпіталізація, її просто відмовлять в госпіталізації.
Тобто це людина змушена це робити. Це згідно всіх законів, які є сьогодні. Нормативних ми маємо без тестування на ковід, ми не маємо права госпіталізувати. Особливо це стосується, наприклад, хірургічних відділень, де планові операції, де є імуносупресивні пацієнти. Тобто, якщо для людини нічого не загрожує, але для людей, які поряд з нею, які знаходять в якійсь імуносупресії, для них це важливо, щоб люди поряд були здорові максимально. Тому що не забуваємо про внутрішні лікарняні інфекції, які, на жаль, в Україні це питання взагалі досить болюче, тому що статистика офіційної внутрішньолікарняного інфікування, на жаль, в Україні немає, так як є це в цивілізованих країнах світу. Тому питання інфекційного контролю і безпеки пацієнтів має бути на першому місці, чим власне бажання пацієнта. Є перелік осіб, згідно з наказом, про який ви сьогодні згадували, які мають право на безкоштовне ІФА-тестування. Що це за люди? Ну, зараз в нашій державі це дійсно тестування безкоштовне. Як надалі буде це все розвиватися? На даний час я відповіді не надам. Але зараз дійсно кожна людина, яка проходить госпіталізацію, планується на планову госпіталізацію, чи в неї є прояви на COVID-19, чи це медичні працівники, безпосередньо обласна інфекційна лікарня, яка в нас визначена госпітальною базою, які надають медичну допомогу людям, які хворіють на COVID-19, це обов'язкова категорія людей, яка повинна бути обстежена. Ну, також носії або в людини є пневмонія захворювання, легень. Ці, згідно чинного наказу нас, міністерства, вони обов'язково тестуються. І також медичні працівники, Національна гвардія, але там тестування відбувається, це для загального, як кажемо, навіть не скажемо населення, а тих професій, які здійснюють нагляд, лікування, безпосередні контакти з людиною, невідомо, він вражений ковідом чи ні, то вони обстежуються раз в 30 днів. Але трошки поступово, ми дійдемо і до того, тестування в цих категорій людей. А скільки коштуватиме імунофарметне тестування, якщо людина з власної ініціативи хоче це зробити, наприклад, у приватній клініці? Собівартість яка? Це питання вже до приватних клінік. Якщо от дивіться, є вітчизняні тести, є, ми використовуємо зараз вітчизняні тести, які є на нашому ринку, які можна закупити, діапроф так звані. Угу. Сума. Ви розумієте, що сам набір тестів, він має кількісну складову. Uh-huh. Тобто 96 луночок, які повинні бути відпрацьовані, коли вони стають в роботу в сам апарат, в сам аналізатор. І недоцільно ганяти за там малу кількість, 10 досліджень чи скільки, щоб це апарат, який буде проробляти ці аналізи, десь близько 4 із видачою результатів, десь до 5 годин. Це, до речі, також плюс, це вдвічі скорочує діагностування порівняно з ПЛР-діагностикою. І от на нашому ринку коштують вітчизняні тест-системи від 3200 до 3900 гривень. Така. Це 96 досліджень, які можна провести. Для лікарень Полтавщини також розподілили експрес-тести для виявлення коронавірусу. Більше відео з офіційної сторінки YouTube голови Полтавської обласної державної адміністрації Олега Синякубова. В разі виникнення підозри на коронавірусну інфекцію, хворий або пацієнт буде обстежений зразу на грип, а потім вже буде застосовуватися оцей тест. Ці тести використовуються тільки в закладі, в лікарняному. Причому це імунохромографічним методом. От в кожній оцій упаковці це одне визначення. Визначення цього тесту не є окончательно постановки діагнозу. Тобто, якщо тут будуть антитіла, це захисна реакція організму. Тому, якщо будуть виділені тут антитіла М або G, це значить, що такий хворий буде обстежитися методом ПЛР для визначення безпосередньо самого коронавірусу. І реакція ПЛР проводиться
це беруться сливи з носоглотки, і це буде визначено в лабораторному центрі нашому, регіональному, а потім підтвердження діагнозу все рівно буде робитися в референс-лабораторії лабораторного центру, Центру громадського здоров'я України. От поки що такий алгоритм. Тетяна Михайлівна, чому для масового тестування людей не можна використовувати експрес-тести? Ну, взагалі-то класично, експрес-тести якраз і використовуються для масового тестування людей. Трошечки думка має звучати і по-другому. Справа в тому, що ці тести є дійсно скринінговими, ми так і називаємо, тобто для масового тестування. Але коли ми маємо тестування на той самий гепатит, Б, С, так, є швидкі тести, ми ніколи по швидкому тесту не виставляємо діагноз, так само з ковід. Якщо у людини є позитивний тест, то цей тест має бути перепровірений імуноферментним аналізом або ПЛР-діагностикою. Щодо тих тест-систем, які дійсно з'явилися в Україні, дуже багато було і публікацій різноманітних і в пресі, да, і ми говоримо про те, що дійсно ці тест-системи, які є швидкі тести, які є в Україні сьогодні, вони є, на жаль, виявилися низькочутливими, і тому питання про їх достовірність, звичайно, потрібно дуже чітко розуміти, що якщо є клініка і тест негативний, то, звичайно, пацієнту на цей тест опиратися не можна. Потрібно робити імуноферментний аналіз або ПЛР-діагностику, який є доступ до діагностики. Але цей метод все такий, якщо він хороший, якщо він якісний тест, то він має бути як скринінговий метод для масового тестування. Він дешевий і він за рахунок своєї відносної дешевості, да, він може бути використаний на великій кількості людей, якщо цей тест дійсно хороший. Дякуємо. Імуноферментний аналізатор у центрі СНІДу перепрограмували на COVID-19. Як це вплине на роботу лабораторії, чи не завадить іншим дослідженням? Ніяк не вплине. Це додатково ввели програму в даний аналізатор. І так, як воно все розподілено по годинам, то ніяк. Ми ж не забуваємо про таку, не дивлячись на те, що в нас зараз ковід в країні, у всьому світі, пандемія. Ми не забуваємо про такі важливі захворювання, які ніде від нас не діваються. Це і гепатити, і все-таки ВІЛ-інфекція, це не заважає. Тобто все визначено по годинам, по тому, коли зразки набираються на тестування НИФА. І, до речі, чому не перешкоджає? Тому що зараз достатня кількість також проходить тестувань, знову ж таки, урегульовано законодавством, де три швидких теста дають змогу на рівні з інструментальним методом, до яких відноситься імуноферментний аналіз, також да, виставляти діагноз ВІЛ-інфекція. Тобто не заважає. Ті, хто потребує да, обстеження на ВІЛ, чи ми здійснюємо також обстеження на ТОРЧ-інфекції, чи здійснюємо обстеження на гепатити для наших обласних закладів, для наших пацієнтів. Тобто не перешкоджає. Воно все йде паралельно. Ми досі не сказали, що є предметом для аналізу. Як роблять взагалі цей аналіз ІФА-тестування? Предметом є плазма або сироватка крові людини, де, для, наприклад, для швидких тестів використовується кров. От, то тут уже безпосередньо це йде... Це венозна кров чи з пальчика? З пальчика, як для швидких тестів різних. Капілярна. Так, капілярна. От, і використовують. А тут уже безпосередньо забір крові йде вакутайнерами. Це закрита тест-система, яка безпосередньо має доступ до венозної системи людини. Тобто немає контакту прямого з кров'ю, ну, з біоматеріалом, правильно говорити, так? З біоматеріалом. І потім... ці аналізи центрифугують, відділяють це різні ланочки да, крові, от, і плазму або сироватку здійснюють, ну, ставлять в аналізатор, і вона автоматично рахує і видає аналізи. От я вам говорила, що це потрібно від 4 до 5 годин. Як захищені лікарі, лаборанти центру ВІЛСНІД? Дивіться, ми, в нас закрита централізована лабораторія, і ми... 3-4 рівня біобезпеки. Тобто, як до цього люди працювали з таким же ж матеріалом, так і на період обстежень на ковід, які здійснює наша лабораторія також. Тобто, про засоби індивідуального захисту навіть тут не стоїть це, ну, як само собою розуміється. Вони працюють в цих умовах з всіми необхідними засобами, з щитками, так, які працювали до цього.
всього. Тобто, і захисні костюми є, і морально готові. І морально готові, дай, захисні костюми є. Тим більше ми вже підходили планово, ми виявили, підійшли з ініціативою до тестування на імуноферментний аналіз, так, як це вже ми говорили, дасть більшу можливість здійснити тестувань виділених категорій людей, які необхідно знати, мали вони контакт, не мали вони контакт. Ну, тобто ми повинні розуміти, що ПЦР-діагностика – це вже наявність вірусу безпосередньо в крові, а імуноферментний аналіз – це відповідь нашої імунної системи на сам вірус. Тобто людина не попала в оцей проміжок, да, коли гостра стадія від 7 днів, що ми говорили, і все. Але людина могла бути вже потенційно перехворівшою або являтися носієм, і відповідно своє оточення вона також, не знаючи цього, навіть не бажаючи цього, може заразити. На ще хвилина залишилася ефірного часу. Тетяна Михайлівна, порадьте нашим глядачам, як виходити із карантину. На цьому етапі послаблення маск, дезінфекція важливі досі? Так, залишається актуальним збереження дистанції, дотримання маскового режиму, уникати скупчення людей і все-таки берегти себе, бути обережними і бути здоровими. Дякую вам за розмову, шановні лікарі. На цьому будемо завершувати. Дякую. Дякую. Про ІФА-тестування на коронавірус говорили з виконувачкою обов'язків директора обласного центру профілактики та боротьби з ВІЛ/СНІД Світланою Нестеренко та доцентом кафедри інфекційних хвороб з епідеміологією Української медичної стоматологічної академії Тетяною Коталевською. Будьте з нами, дивіться Суспільне телебачення. На все добре!